fire. Із цим вибухом атомної бомби у Тихому океані порівняли презентацію нового купальника у 1946-му. Купальний костюм отримав назву від найменування атолу Бікіні, де американці проводили випробування цієї зброї. Так як вона масово вражала людей, так і купальник Луї Реарда підривав мозок тогочасного суспільства. Надихнуло цього дизайнера саме те, що в цей період костюми були дуже об'ємними, закривали більшу частину тіла, і споглядаючи на те, як жінки підкочують, завертають цей одяг, щоб засмагати, їм було, щоб зручніше, він, скажімо так, дуже мінімалістично підійшов до цього питання. Єдина модель, котра погодилася продемонструвати це відверте вбрання – Мішелін Бернардіні. За кілька місяців отримала 50 тисяч пропозицій заміжжя. Практично, розділивши купальний костюм на дві окремі частини – бюстгальтер та плавки, Луї Реард здійснив справжню революцію у людському світогляді. Та одразу таким відвертим купальник не був. Об'єми тканини зменшувалися із часом. Може бути міні-бікіні – це коли купальник складається з двох частин – трусиків та бюстгальтера, який може бути в класичному вирішенні, може бути також в вигляді топу. Мікро-бікіні – це коли дуже-дуже маленька кількість, скажімо так, тканини перикриває інтимні місця. Спочатку ці купальники виготовляли переважно із натуральних тканин, та з виникненням стрейчевих матеріалів для їхнього пошиття почали використовувати біфлекс, лайкру, нейлон та інші. Нині купальник – обов'язковий предмет гардеробу кожної жінки, тож і модельєри щороку намагаються зробити бікіні якомога стильнішим. З кольорів найбільш актуальними в цьому сезоні зазвичай як класичний чорний, білий залишається, тілесні відтінки. Якщо мається на увазі якась вечірка там пляжна, це можуть бути і більш яскраві, такі металізований якийсь колір під бронзу, під золото, під метал. Дуже багато принтів в цьому сезоні модних. Це рослинні мотиви, тропіки, квіти, якісь фантазійні всякі різні птахи. Крім того, додають мережево, шнурки та китиці. На будь-який смак, на будь-який колір. Наталка Бахаменц, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.